У Тернополі фріфайт стає дедалі популярнішим. Майже 100 вихованців спортивного клубу «Характерник» змагалися у відкритому чемпіонаті міста. Виступали як ті, хто має чималий спортивний досвід, так і зовсім юні атлети. Фріфайт – це український варіант змішаних контактних єдиноборств. За рахунок широкого діапазону дозволених технічних прийомів, фріфайт дає можливість розвивати високу динаміку поєдинків. Відтак має багато поціновувачів. Щороку вихованці клубу «Характерник» у грудні збираються, аби перевірити свою силу та міць. Діти маленькі змагаються від 5-6 років до 10 по submission fight, тобто це боротьба з больовими захватами до здачі, а вже старші 10-12 і старші хлопці, то вони змагаються по фріфайту, за правилами фріфайту. Уже вдруге своїми виступами вшановують колег-фріфайтерів, які загинули в АТО. Всі хлопці, які виступали по фріфайту, Ілішенко Роман, він майстер спорту України, Орест Квач виступав по фріфайту, дуже мають так само поєдинки Андрій Юркевич, Артур Лі з нами починав раніше, Скіпор Олег, це хлопчик з Луганська, і він виступав так само на фріфайті. Відповідно, ми маємо банер з ними, він висить у нас в залі, постійно нагадує про те, що хлопці віддали своє життя, щоб наші діти і учні могли стати кращими. І вони кожен знають, що це за хлопці і чому вони в нас є в залі. Знайомтесь, наймолодший учасник змагань – 5-літній Святославчик. Говорити ще трохи соромиться, а битися – зовсім ні. А чи важко вивчити цей вид спорту? Ні. Важко. Важко. А що треба вміти? Боротися, всякі прийоми. Я колись, як був малий, теж займався спортом. І вирішив його і його брата теж, що вони займалися тільки спортом. Хоч фріфайт порівняно молодий вид спорту, його заснував наш земляк Андрій Старовойт у 1995 році, але вже встиг успішно прожитися і за кордоном.